до цієї ради входять Миколаївська, ну, представники Миколаївської облдержадміністрації, очолює її голова Миколаївської облдержадміністрації. Ну і, звісно, в першу чергу туди входить весь наш силовий блок, тобто Нацполіція, Нацгвардія, військові, Служба безпеки України, ДСНС та інші. Звісно, є певні критичні об'єкти інфраструктури, які, на яких посилена буде охорона. Звісно, буде посилена охорона, може навіть десь виставлені певні блокпости. Взагалі всі рішення Ради, вони направлені на те, щоб привести у повну готовність саме наш силовий блок, в першу чергу, і бути готовими органам місцевого самоврядування, облдержадміністрації до чітких і виважених рішень. Хочу нагадати, що президент України Петро Порошенко під час свого виступу він сказав, що якщо не буде прямого вторгнення сухопутного, то громадяни вони не зазнають якихось там їх права і свободи не будуть обмежуватись. Також це на даний момент ніяк не стосується свободи щодо пересування. Я ще раз хочу всіх запевнити, що охорона, патрулювання буде підсилене, але я вважаю, що це не буде замітно пересічному громадянину, а самі всі об'єкти інфраструктури будуть працювати в звичайному режимі. Петро Порошенко наголосив на тому, що якщо у нас не буде якихось диверсій, якщо у нас не буде прямого вторгнення, то ці обмеження застосовуватись не будуть. З 2014 року особлива увага була приділена стану об'єктів цивільної оборони, бомбосховищ в першу чергу. Ми ще в 2014 році робили матеріали, я особисто спостерігав, як частини або й повністю бомбосховища були перетворені на якісь майстерні, магазинчики, щось подібне. В якому стані сьогодні бомбосховище, чи є така інформація? Ну, я вам скажу, що інспекція. Те, що стосується бомбосховищ, що частина їх в нормальному стані, а та частина, яка там з свого часу була відчужена, у разі потреби, оце самі перші місця, де незалежно від форми власності вони будуть задіяні.